Я сподіваюся, що ми сьогодні багато приберемо. Дуже багато. Я сподіваюся, що ми зробимо якусь дуже класну справу і людей це надихне на щось ще кайфовіше. Богдан Григоренко грає американський футбол за команду «Вінницькі Вовки». Сьогодні замість тренування збирає сміття в зоні відпочинку «Бригантина». Ми сьогодні маємо зібрати мусор, щоб очистити наше місто. Більше всього тут пляшок і банок. Банки я знаю, що потрібно приплющувати і викидувати, і бутилки також. Разом із двома дітьми до екоруху долучилася і Ірина Гоцуляк. Вона мешкає на Старому місті. Каже, нічого спільного з американським футболом немає. Про акцію прочитала в інтернеті. Дуже брудно скрізь. Почула, що треба сортувати пляшки, пластики, скло в окрему. Те, що не сортується в окрему пакет, дуже важко окурки з трави виколупувати. Поки що ми сюди дійшли, бо ми туди не встигли піти, то дуже багато всипано. Відпочивати на природі без сміття хоче і Тетяна Бондар. Вона – черлідерка американського футболу. На прибирання прийшла разом із партнерками по команді та гравцями. Говорить, про плогінг вперше дізналася від організатора акції. Впевнена, що екорух реально започаткувати і в Україні. Я вирішила підтримати ініціативу своєї команди «Вінницьких Вовків» і долучитися до хорошої справи, прибрати наше місто. У нас дуже гарне місто, але, на жаль, люди не зовсім це розуміють і сміття не там, де потрібно. Як виявилось, потрібно тільки бажання. А є дуже багато людей, які допоможуть, які хочуть, щоб наше місто було красивим. Тобто просто потрібно дати клич і багато людей відгукнеться на це. Плогінг – це шведський екорух, коли під час спортивної пробіжки чи ходьби люди прибирають. Його започаткували у 2017 році. У Вінниці такий захід відбувається вперше. Організував його віце-президент спортивного клубу «Вінницькі Вовки» Євген Хомин. У нас міжсезоння, футболістам немає чим зайнятися, чи лідерам немає чим зайнятися. Ми зібралися і вирішили, що давайте щось зробимо корисне. І разом пов'язане щось з тренуваннями, з фізичними навантаженнями. Нещодавно побачив в інтернеті, що є така річ, як плогінг, це і прибирання, це допомога планеті, і разом фізичне навантаження. Ось така думка прийшла, це щось нове, цікаве, прикольне, і думаю, що таким чином ми змогли залучити більше людей. Крім того, що ми приберемо сміття, ми ще приберемо, повирубуємо ці чагарники трохи, для того, щоб тут якось комфортніше було відпочивати після нас. До плогінгу долучилися працівниці сміттєсортувальної станції з Вінницького торгово-економічного інституту. Керівниця проєкту Марія Юдькова говорить, сміття потрібно сортувати за фракціями. Ми вирішили долучитися, щоб потім ця вторсировина пішла на переробку. Тут сміття, воно все в не дуже придатному стані. Станція, яка працює у нас в університеті, туди люди свідомо везуть з дому підготовлену вторсировину, вона чиста, вона спресована, вона не лежить в лісі, не лежить на березі річки. Ми попросили, щоб збирали окремо пластикові пляшки, окремо скло, і потім ми його розсортуємо на кольори, ось, тому що в цьому є якби, потреба. Ось, а все інше, на жаль, піде на полігон. Екорух тривав до 16-ї години. За цей час, каже Євген Хомин, вдалося прибрати Бригантину, прилеглу до неї набережну зону та частину парку «Хімік». Відсортоване сміття відправлять на переробку, за що отримують гроші. Про яку суму йдеться, Євген Хомин не знає, однак каже, їх команда «Вінницькі Вовки» віддасть на відкриття ще однієї сортувальної станції в одній з місцевих шкіл. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.